Буковина у жалобі сьогодні у Чернівецькій області провели в останню дорогу своїх вірних синів, які поклали життя за волю і незалежність України. Головному сержанту Олександру Борецькому шану віддали в місті Сокиряне з головним сержантом Сергієм Матейчуком. Прощання відбулося в селі Мамаївці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.